А вот ответ от Валентина Наливайченко, украинского политика, у которого отличные связи в Вашингтоне, и который сейчас как раз находится в Соединенных Штатах. Итак, чего ждать от Майка Помпео? Ну, я якраз був, коли був замінений державний секретар президентом Трампом. Ми зустрічалися з людьми, які якраз формували для нового державного секретаря перше питання порядку денного. І добре, що ми опинилися в цей час в Вашингтоні, тому що ви чули, і головне, що весь світ і Україна почули перші ж заяви вже нового державного секретаря і посла США в ООН, тут в Нью-Йорку. І ці заяви є дуже важливими щодо санкцій проти країни-агресора Росії. Позиція нового держсекретаря, він насправді є яструбом в команді президента Трампа, є така, щоб розширювати санкції і продовжити, а головне розширювати. І новий державний секретар, і люди, які керують зовнішньою політикою в Конгресі США, це саме ті люди, з якими нам, Україні, треба працювати.